Пожежі щороку забирають життя близько 2000 українців. Найчастіша причина займань – це людська недбалість. До того ж, у більшості житлових будинків відсутня або несправна протипожежна система. Сьогодні ДСНСники завітали до однієї зі столичних багатоповерхівок, аби перевірити, наскільки будинок готовий до протистояння пожежі. Коробки, где должно было отключаться электричество на лестничной клетке. Но ни здесь оно неисправно, не работает. И это далеко не единственное порушение противопожарной безопасности у будинку на проспекте Гонгадзе 3А. Недотримання правил можно побачити на каждом поверсі. Ось внутрішнє пожежне водопостачання. По-перше, тут повинен бути такий ящик, усі наочно знають, такий червоний ящик, в якому повинно бути внутрішнє пожежне водопостачання плюс пожежні рукави, гайки на ньому, полугайки, для того, щоб рятувальники, якщо виникла пожежа на цьому поверсі, рятувальники прийшли, під'єдналися і почали гасити пожежу. Ще гірша ситуація на горищі під'їзду. Покинуті вогненебезпечні будівельні матеріали та несправна щитова. Таким залишили дах однієї з київських 16 поверхівок будівельники. Та здавалося б, на перший погляд, таке безвинне сміття може щосекунди спричинити страшну пожежу у будинку. Мешканці скаржаться, за таких умов будинок навряд чи витримає хоча б одну пожежу. Ми проживаємо у цьому будинку з 1983 року, з минулого століття. У нас немає протипожарної безпеки в будинку. Вона просто зруйнована. На жаль, проблеми з протипожежною безпекою є чи не у всіх столичних будинках. Тож спеціалісти постійно фіксують порушення. У кожному будинку присутні ці порушення. Одні із найяскравіших, так скажемо, причин виникнення пожежі в оселі – це є коротке замкнення електрообладнання або несправність електрообладнання. Рятувальники наголошують, простіше застерегти від пожежі, ніж нею боротися. Для запобігання пожежі рятувальники роздають жителям будинку ось такі пам'ятки. Ми вас закликаємо дотримуватись правил безпеки. Дякую. Спасибо. Скажи, будь ласка, який номер телефону виклику пожежної охорони, знаєш? Знаєш? Може, підкажемо? Мама? 101. Такими протипожежними рейдами рятувальники хочуть запобігти пожежам у житлових будинках. Адже з початку 2018 року у Києві від полум'я вже загинуло 2 людини. Лариса Зубенко, Дмитро Курченко, телеканал Київ.